Закарпатські фахівці долучилися до розробки національної стратегії зі створення безбар'єрного простору. Стратегія розрахована на 9 років до 30-го року і, відповідно, є багато сфер, над якими потрібно працювати. Розробляли національний план заходів, проте було розпорядження щодо того, щоб на місцевому рівні, принаймні обласні державні адміністрації, до 20 жовтня зібрали пропозиції щодо розробки місцевих планів заходів щодо реалізації стратегії. Протягом року було організовано 12 обговорень. Говорили про те, як створити для українців з інвалідністю фізичну, економічну, освітню, цифрову та інформаційну доступність. Працювати так, аби кожен охочий мав доступ як до соціальних об'єктів, так і до інформації. Фізична безбар'єрність, зрозуміло, що вона є важливою хоча б з огляду на те питання, що якщо людина не може вийти з власної оселі, то вже про яку безбар'єрність в широкому сенсі ми можемо казати. Якщо ж ми говоримо про економічну безбар'єрність, то варто розуміти, що в нас ще залишається досі проблема – це працевлаштування згаданих категорій осіб. Часто саме відмова в працевлаштуванні базується на тому, що належимо до категорії людей з інвалідністю, чи є маленька дитина і тому подібні речі. Також стоїть питання про те, щоб започатковувати соціальне підприємництво. Стратегія безбар'єрності охоплює 4 групи населення – люди з інвалідністю, матусі з дітьми, пенсіонери, молодь. І її вже затвердили в Ужгороді. Це дійсно такий стратегічний документ, який дасть напрямок руху і визначення, і розуміння наступних шляхів на найближчі 9 років. Я хочу сказати, що ця стратегія, вона якраз розроблялася завдяки громадським організаціям, завдяки безпосередньо людям з інвалідністю. Правильні пандуси у магазинах, ліфти у багатоповерхових держустановах, схили на тротуарах – це тільки та частина, що вдалося зробити у місті, розповідає пані Марина. Коли є тактильна плитка, я вже розумію, що є перешкода, наприклад, це вихід на проїжджу частину, і це спонукає більше зосередитися. Громадські активісти переконані, що вже у ближчому часі стратегії безбар'єрності з'являться у кожній ОТГ. І Закарпаття буде доступним для кожного.